Hallo und alle! Мене звати Юля. Я викладач німецької мови в навчальному центрі «Поліглот». Сьогодні ми з вами поговоримо про такий цікавий вираз, як «alles in Butter», що означає «все в порядку». Звідки ж походить цей вислів? Раніше коштовну порцеляну доставляли з однієї країни в іншу в ящиках, залитих маслом. А коли масло ставало твердим, і тільки тоді можна було відправляти цей коштовний товар. Масло сприяло безпечній доставці. Wenn alles in Butter ist, dann ist alles in Ordnung. Коли все в маслі, тоді і все в порядку, чи не так? Я бажаю вам, щоб у вас все було в маслі. Tschüss! На сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр «Поліглот».